Головна подія року – Подяка-фест – запрошує молодь України приєднатись до масштабного свята подяки. 23 вересня з 10 до 22 години сотні тисяч українців зберуться у Києві, щоб сказати Богу дякую. Протягом дня – байкер-шоу та шоу скейтбордистів із США, спортивні змагання, фестиваль вуличної їжі стріт-фуд та тематичні фотозони. Ввечері на головній сцені особливі хедлайнери. Зірка Голлівуду Стівен Болдуін, чемпіон світу з боксу Мені Пакьяо, мотиваційний спікер Нік Холл та співак Мартін Сміт. До зустрічі на Хрещатику. Подякуй Богові разом з Україною.